сторона опонентів не з'явилася. Причина, яка була пояснена суду, це обмеження, пов'язані з коронавірусною хворобою. Ну, що тут коментувати, це загальновідома ситуація. Формально будь-яка особа має право на цій підставі просити суд відкласти проведення засідань. У Приазовському господарському суді Запорізької області третій рік поспіль розглядається справа керівника виконавчої служби Хортицького району Запоріжжя Віталія Горлова та його дружини Юлії. Конфлікт виник навколо дачного будинку його матері, розташованого в селі Степанівка-1 в Приазовському районі. Віталій Горлов вважає його своєю власністю. Посилається на документи, в яких начебто зафіксований факт дарунку йому цього будинку батьками. Я не хочу робити якихось висновків щодо поведінки якоїсь особи, але є ознаки того, що документи підроблені. Хто це зробив, навіщо, коли, з якою метою, це слідство повинно встановити. Я можу сказати тільки одне – слідство спить, бо слідства як такого нема на сьогодні. Треба годинами, днями розшукувати слідчого, щоб просто з ним поспілкуватися, вислухати чергову обіцянку і знову тиша. Контролю за цим слідством не ведеться ніякого взагалі. Останній інцидент у затяжному конфлікті стався цьогоріч 27 травня, коли Віталій Горлов разом зі своїм сином нанесли дружині старшого брата Віталія Маргариті Горловій тілесні ушкодження. Правоохоронці зафіксували сліди побиття. Тоді ж, за заявою Маргарити, відкрили кримінальне провадження щодо насильницьких дій з боку високопосадовця. Про це журналістам Суспільного розповіла донька Маргарити Аліна. Днями жінки зустрілися з керівником Віталія Горлова Іваном Легостаєвим і розповіли йому про інцидент, що стався на дачі. Але той не помітив порушення етики поведінки з боку підлеглого. Повідомив про це і журналістам Суспільного. За його словами, поліція, котра прибула на місце події, не зафіксувала, хто саме наніс тілесні ушкодження Маргариті Горловій. Тому немає підстав для відкриття проти чиновника дисциплінарного провадження. Поліція не зафіксувала того, що саме цей чоловік, це не доведено, наніс тілесні ушкодження. Віталій Горлов, я з ним бачився, спілкувався один раз вчора, щоб я попросив його розповісти, що там було, попросив надати письмове пояснення. Щоб то, що слова – це слова, але нам треба, ну, в цьому плані. Що він мені розповів зовсім протилежно, що розповідала, ну, мені так, скажімо так, потерпіло. Ну, це понятно. І посилається на своїх двох свідків, які можуть підтвердити його слова. Просто на сьогодні немає доказів, що саме цей чоловік щось їй зробив. Ніхто це не бачив. Не бачив, і вона не може цього підтвердити, що хтось там бачив або сусідка. А на сьогодні в мене є слово потерпілої і є три слова проти. Їм не вистачає доказів. І мене насправді обурює те, що наявність медекспертизи, наявність постанови про кримінальну справу – це не є доказами. Те, що можна людину, яка може впливати на слідство, тимчасово відсторонити від його службових обов'язків. А саме Горлова Віталія, який є начальником виконавчої служби Хортицького району і може впливати на слідство. Висновків судово-медичної експертизи достатньо, аби розпочати службове розслідування відносно Віталія Горлова, підкреслив і Дмитро Яма. Слідство повинно зараз прийняти до уваги дані судово-медичної експертизи, і наступним кроком після отримання цієї інформації повинно бути повідомлення про підозру. Ми на це чекаємо. За словами Дмитра Ями, у Запорізькій області працюють 30 висококваліфікованих спеціалістів, котрі можуть протягом 3 тижнів провести експертизу і встановити підробку документів. Однак розгляд цієї справи триває 3 роки. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.